В Ужгороді нову питанкували. На турнір із відомої ще з початку 20-го століття гри зібрав чемпіонат України. Ще раз хочу подякувати адміністрацію, взагалі місто, ми любимо Ужгород, за те, що нам так допомагають. Дивіться, який штучний кайфовий зробили на майданчики. Просто одні з найліпших, такі умови. Це дуже велика повага до нас, до нашого спорту, до нашої спільноти. Дуже приємно знаходитися тут у вас. На змагання з'їхалися учасники з різних куточків країни. На них відбирали питанкістів для участі в найважливіших планетарних турнірах. Буде змагання з дисципліни триплети чоловічі. Приймають участь 13 команд і взагалі 35 осіб. Тут представлені практично всі регіони України, і Київ, і Полтава, і Харків, і Закарпаття, і Ужгород, певно, що наш любимий, і Львів. От. Переможці цього змагання їдуть представляти нашу країну на чемпіонат світу. Конкурентний градус змагань був високим, як у липневої спеки. Адже підібрався сильний склад учасників. Вони суперничали в найскладнішій дисципліні. Якщо ми говоримо про питанк і такі класичні дисципліни, це триплет. Коли грають три гравці проти трьох гравців, і в них є можливість мати одну заміну. Тобто це вважається найскладніша класична дисципліна. Чому? Тому що в кожного гравця по дві кулі, ціна похибки велика, ну і відповідальність за кожну кулю теж велика. Тримати в надійних руках вітрило конкуренції намагалися всі клуби. Запорукою цього і виступи в турнірах. Чоловіки дуже гарно виросли, на мій погляд, за останній рік особливо нашого клубу. І стараємось брати участь в багатьох змаганнях, в турнірах, їздити в Київ, Львів, по Україні дає можливість. За потребою кинути порожнисті металеві кулі, якомога ближче до маленької дерев'яної кошанету, криються боротьба із внутрішньою напругою та холоднокровний розрахунок. Це з одного погляду здається, що це дуже спокійна гра, насправді азарт і нерви, і тобто тут треба мати холодний розум постійно, не гаряче серце, тому що треба контролювати емоції, треба контролювати руку, треба контролювати всю гру, і плюс це, як триплети, це командна гра, ти маєш відповідальність не тільки перед собою, перед своїми кульками, а перед своїми партнерами. У дисципліні триплети перемогла команда у складі харків'янина Андрія Каменєва та львів'ян Сергія Баб'яка і Володимира Сидоренка. Високий рівень продемонстрували й господарі чемпіонату. Зокрема, Ігор Сехін узяв срібло, а Євген Агоста, Анатолій Мущенка і Пітер Гілладе – бронзу. Крім того, у дисципліні тир переміг інший ужгородець Євген Лиховидов.